друзі, я вам покажу ось таке класне стильне худі для вашої дівчинки від популярного бренду Gap. Зверху у нас ось така їхня фірмова аплікація Gap. Вона йде з такими блискітками, все дуже якісно проклеєно та прошито, тобто навіть під час стирання не буде нічого відклеюватися. На рукавчиках у нас йдуть зручні трикотажні манжетики і на кінці виробу також. Ось так. Маємо спереду дві накладні кишеньки, достатньо містки, дуже зручно. Худі зручно розчіпається з допомогою замочка, захистом від прищіпань. Ось так. І всередині у нас іде дуже приємна і м'ягесенька на дотик флісова байка, яка додатково ще утеплятиме худі, тобто воно ідеально підійде для зими та навіть осені. Капюшончик у нас іде з трикотажною підкладочкою. Капюшончик достатньо місткий, теплесенький та зручний. Щоб вдало обрати розмір цього практичного худі, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там одразу і можете придбати цю позицію. Вдалої вам покупки!